зв'язку з надзвичайними подіями на Ічнянщині всі потяги у Бахмутському напрямку відмінено. Наша знімальна група цю інформацію перевірила особисто. Добрий день. А ви скажіть нам, будь ласка, можна придбати квиток до Бахмача? До Бахмача квиток не можна придбати. А чому? В зв'язку з надзвичайним станом з 10 числа до невизначеного часу відміняється поїзд. Ніжин-Грібінка ходить звичайним графіком. На Бахмач відмінено.